Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо до програми «Лікар знає» програми, де ми говоримо про наше здоров'я. Сьогодні ми будемо говорити про зір, але в такому особливому контексті. Ну, як відомо, всі ми знаємо, що через зір людина сприймає там 90% інформації з навколишнього середовища, але коли ми говоримо про зір, то мова тут наші очі – це не лише про здатність бачити все навкруги, наші очі – це ще й естетика. А іноді так складаються обставини, що без допомоги нам ніяк. Тут мова і про травми, тут, які зараз надзвичайно актуальна ця тема, і так само і вікові зміни, отже, про реконструктивну хірургію обличчя і повік, і очей. Ми про все це будемо сьогодні говорити із нашими гостями, яких я із задоволенням представляю. Це Оксана Петренко, президентка Асоціації фахівців з офтальмопластики та очного протезування, професорка кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також Сергій Риков, професор і завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий вам день. Доброго дня. Доброго дня. Насамперед хочу зазначити, що всі, хто має потребу у консультації, у лікуванні, у діагностиці офтальмологів, будь ласка, звертайтеся до медичного центру «Очі клінік». Це завжди якісна допомога, це завжди висока кваліфікація лікарів, найновіше обладнання, найновіші технології. Ну і дуже, як ми вже з вами знаємо, такий людський добрий підхід. Отже, контакт, адреса – це Василя Липківського, 16В, це неподалік метро «Вокзальне», я б навіть сказала, це зовсім неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ну і телефон, безкоштовна багатоканальна лінія 0800 333 707. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Шановні гості, те, що я сказала, наш зір, це ж не лише бачити, правда? Очі, це ж більше. Так, по-перше, це клінічна база нашої, одна із клінічних баз нашої кафедри. У нас декілька клінічних баз, і ця база якраз високотехнологічна. Чому саме ми любимо працювати на високотехнологічних базах? Тому що ми післядипломна освіта, ми навчаємо інтернів і лікарів. А що стосується бачити, ну, орган зору – це лімітований фактор. Без зору людина нікуди. Тобто вона не може досягнути своєї мети, не може сходити кудись, не може поїсти, вона немічна. Через те зір – це дуже важливо. Ми займаємося широко мікрохірургією ока, відновленням зору. Але от зараз ми поговоримо так про ті травми, які вже неможливо повернути зір, а зробити пластичні оперативні втручання, відновити форму обличчя, зробити соціальною людиною, людину соціальною. Людина повинна, ну, сподобатись комусь, вийти заміж, поженитися, знайти роботу, розумієте, це дуже важливо. І от просто відновити зір – це не так складно. Є технології оперативного втручання, це за один день і можна відновити. А от що стосується пластичної хірургії, це набагато довше. Це складні довше, операції. Да. І тим більше, от Оксана Остіна зараз скаже, в нас буде проходити конференція буквально через тиждень. Як вона називається? Конференція, яка буде називатися «Орбіта-2024». Тобто ми будемо кружляти навколо орбіти. І центром цієї орбіти, безумовно, є саме очне яблуко. Але, от як сказав Сергій Олександрович, звичайно, дуже важливо мати зір, відновити зір, але і дуже важливо є і естетика навколо органу зору. Тому що ми всі живемо в соціумі, ми всі хочемо виглядати гарно. І, на жаль, ті травми, з якими ми стикаємося на сьогоднішній день, а це надзвичайно важка травма, це травма, яку отримали під час війни, як військові, так і цивільні. І це, як правило, молоді люди, яким потрібно соціалізуватися. І адже ми з вами дуже добре знаємо, що якщо ми спілкуємося з людиною, то ми дивимося їй в очі. І ми помічаємо навіть ті невеличкі якісь зміни в переорбітальній ділянці, навіть якісь новоутворення. А якщо це великий дефект і велика деформація,
то це нічим не скриєш. Навіть коли був у нас, ми знаємо, період ковіду, ми ходили в масках, частину обличчя ми могли закрити, але очі ми закрити не могли. Тому і от конференція, яка буде, цю конференцію проводять дві кафедри. Це наша кафедра, кафедри офтальмології та оптометрії після дипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, та кафедра щелепо-лицевої хірургії, також Інституту після дипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, з якою ми співпрацюємо дуже давно. Професор Копчак Андрій Володимирович, професор Чепурний Юрій Володимирович, співробітники кафедри. І ми в одній операційній, ну вже більше 10 років, ми якраз працюємо з пацієнтами з травматичними ушкодженнями обличчя, переорбітальної ділянки. І саме на цій конференції ми хотіли би і поділитися власним досвідом, а досвід цей, ну, надзвичайно, він вже великий. І крім того, крім наших двох кафедр, у нас ще приймає участь в цій конференції наші дві асоціації. Це асоціація дитячих офтальмологів, дуже багато, тому що багато населення. Так. І асоціація з офтальмопластики та очного протезування. І що таке орбіта? Да? От Оксана Васильівна сказала, навколо будемо кружляти орбіта. Це кісткова частина черепа, в якій знаходиться око. Очна така ямка, щоб всі розуміли, оце і є орбіта. А уявіть собі, око для того, щоб воно балансувало, щоб не косило, щоб не було, скажімо, якихось змін, воно повинно бути вільним в цій орбіті. А якщо є травма, десь осколок чи ще щось, тут починається велика проблема і вже потрібна пластична хірургія, якою займається Оксана Васильівна, і щелепно-лицеві хірургії. Уявіть собі, можна відновити форму орбіти якоїсь стінки 3D-моделюванням. Mm-hmm. От Оксана Васильівна співпрацює. Так, зараз про все це будемо говорити. Та ми хочемо зразу. Ви зразу. А я от про що хочу запитати. От коли ще в 2014 році почалася війна, бо почалася вона в 2014-му, виникла така ситуація, що українські лікарі, загалом всі лікарі, вони їм доводилося працювати з травмами незнайомими, бо до цього на території України не було війни, не було мінно-вибухових, там, коли розриває все. В офтальмології ж так само, тобто ви зараз вам і вчитися доводиться, і можливо там уже є якісь методики, що у світі ще не застосовуються, а ми вже з цим працюємо. От про Майдан буквально одне слово скажу. У мене тут є багато фото. І кулі, які були гумові, з яких стріляли, чомусь попадали бійцям в око. І та куля, око довжину має 24 міліметри, а куля 30 міліметрів. Уявіть собі, попадала прямо в око. І вона знищувала орбіту, і приходилось от з того часу почали займатися пластичними операціями. От питання, яке ви задали з приводу травм і 2014 року. Насправді, ми стикалися з мінно-вибуховою травмою не так часто, але ще і до війни. І от чому у нас пішла ось така мультидисциплінарна співпраця з щелепо-лицевими хірургами? Тому що ми чергували на травмі в травмцентрі, а ті щелепо-лицеві хірурги, з якими ми співпрацюємо, вони також працювали на травмі, на цивільній травмі, звичайно, тоді війни не було. Але коли починалися новорічні свята, коли починалися пітарди, салюти і так далі, оце і були оті елементи мінно-вибухової травми, з якою ми мали справу. І з того часу, ще навіть і до війни, у нас почалася така тісна співпраця з нашими колегами для того, щоб дати максимальну допомогу нашим пацієнтам. Але ще хочу зробити такий акцент, тому що, ви знаєте, ми завжди говоримо, що один в полі не воїн. І тут і команда пластичних хірургів, і команда щелепо-лицевих хірургів, і команда вітріоретинальних хірургів, і біоінженерів, без яких ми не можемо обійтися. Тому що травма, вона, як сказав Сергій Олександрович, вона не вибирає, що вона пошкодить, як вона пошкодить, кістки, очне яблуко. Тому тут важлива оця така мультидисциплінарна співпраця, і навіть і офтальмологів, вітріоретинальних хірургів, біоінженерів.
біоінженерів, пластиків. І тільки тоді можна максимально надати допомогу пацієнту. Так, ну давайте вже про конкретні приклади, про конкретні випадки, з якими можна до вас звернутися, і ви ну, там, відновите естетику обличчя. Так? Я не знаю, наскільки коректно так мені запитувати, але там, мабуть, найпоширеніше осколок вибиває око. Так? Разом з ним пошкоджує і там, навколо очей. Що, які можливості є по відновленню? Сучасні можливості, якщо ми говоримо про естетику і про відновлення саме цієї переорбітальної ділянки, то у нас є зараз 3D-моделювання, за допомогою якого виготовлюються такі пацієнт-специфічні імпланти під кожного пацієнта індивідуально. І одразу щелепо-лицевими хірургами спочатку відновлюється оцей кістковий остов. Потім, якщо ока немає, але потрібно пацієнту одягати протез, значить, ми потрібно відновити якийсь об'єм. І цей об'єм ми відновлюємо такими, знову ж таки, круглими такими імплантами, які подібні до очного яблука. Ці імпланти, вони підбираються по розміру здорового того ока, що є. І далі, вже, коли ми вже зібрали цю всю конструкцію, тоді нам треба вже якісне протезування для того, щоб все, що ми підготовили, воно було абсолютно подібне до здорової половини обличчя. Це з однієї сторони. З іншої сторони, знову ж таки, якщо немає ока, немає кісток і немає до чого туди вже все притулити, є такий теж метод сучасний, він називається екзопротезування. Коли виготовляється така специфічна конструкція, яка має повіки, там намальовано гарно там райдушка, зіниця і так далі, і отут уже працюють біоінженери. І знову ж таки техніки от щелеполицевій хірургії, які виготовлюють цей специфічний екзопротез, який знову ж таки є дуже реалістичним і відновлює естетику. І всі ці можливості є в Україні, ми якраз цими можливостями користуємося. Тому що обличчя спотворене, тобто частина обличчя немає. Оце називається екзопротез, це накладка. Але її треба так зробити, щоб і по кольору шкіри, і ухо, скажімо, там, тому що часто буває без уха, брови, і все от просто воно робиться, знаєте, ну, мабуть, так як воскові фігури, але краще, тому що воно повинно ще рухатися, розумієте, разом з тілом. Дуже от ми раді, що раніше ми відправляли це в Прибалтику або десь за кордон таких пацієнтів, а на сьогоднішній день от на кафедрі щелепно-лицевої хірургії разом з нашою кафедрою розробляються ці методики, і біоінженери запрошують художників до себе після нашого університету художнього, от дві людини, які б цим займалися. Це дуже тонка робота. Сергій Олександрович, не можу. Це робота, ну, просто неймовірно об'ємна і тонка, як ви сказали. Не можу не запитати. Припускаю, це дуже дорого. Держава якимось чином компенсує бійцям, наприклад, які втратили око, отакі операції? Ви знаєте, провели таку загальну акцію, називається «Мужні обличчя», і в них є такий фонд щелепно лицевих хірургів разом з нами, і от на той фонд просто збираються кошти. Їх не так тяжко зібрати, просто воно трошки не дуже морально збирати ці кошти, тому що це державна проблема, ви правильно сказали. І от саме оця товариство, яке зібралося, це якраз поранені, яких вилікували, це бійці з фронту і це лікарі, і написали звернення в адміністрацію президента, був представник адміністрації президента, дякуємо, що вислухали це буквально два тижні тому назад, і я думаю, що в НСЗУ буде також внесено певні розцінки для того, щоб робити такі речі. Звичайно. Ну, бо це важливо, тобто ми не сидимо так, розумієте, і чекаємо, поки щось паде. Ні, треба стукати в двері. Так, давайте, оскільки лишилося у нас 12 хвилин, вже більшу частину нашої розмови ми провели, я хочу поговорити ще і про відновлення, і про естетичну реконструкцію травм, не пов'язаних з війною. Так? Ми жінки, вікові зміни, блефаропластика. Але перед блефаропластикою я ще хочу попитати про такі речі, які ну там для мене були, я коли стала готуватися, ну виявляється, бувають випадки вивороту або завороту повік.
Чому? Що це взагалі таке і як це відновлюється? Ну, справа в тому, що, звичайно, як ви сказали, і з віком змінюються там структури, розтягуються там зв'язки, які утримують повіку. І повіка, вона або повертається дозовні, це буде виворіт повіки, тобто воно не утримується на цих зв'язочках, або ж навпаки вона це завертається поступово, до ока. Чи ти один раз можеш прокинутися і в тебе ні, вже... Ні, не буде так, що прокинувся. Це все відбувається поступово. Але ж воно неприємне, тому що якщо виворот повіки, сльоза не утримується на оці, вона весь час тече, пацієнти весь час витирають хустинкою там ту повіку, і вона так запалюється, червоніє, тобто зовсім такий дискомфорт. А ще більший дискомфорт, коли повіка повертається разом з нашими ресничками всередину ока, вона тре. І це як то тісне взуття з тим мозолем, який постійно тре по оку. Тому такі операції, вони також проводяться і для того, щоб поставити цю повіку в правильне положення. А що ви робите? О, там ми підшиваємо ті зв'язочки, ставимо ту повічку, щоб вона рівно трималася, щоб вона була тісно притиснута знову ж таки до ока. Ну, але це вже такі моменти оцеї пластичної хірургії. Але асоціація, якою керує Оксана Василівна, вона якраз хірургів офтальмопластиків. Ви бачите, не просто офтальмологічних хірургів, а ми якраз включаємо сюди щелепно-лицеві. Ті, які мають відношення до орбіти, той, хто знає добре анатомію, таке інше, і все-таки найкращі результати блефаропластики. От пацієнти прооперував, наприклад, я катаракту. Пацієнтка приходить, ну, людина вже 68 років, наприклад, бачить добре, але у неї мішки під очима. І основне питання в них, знаєте, в яких пацієнтів, скільки це коштує? На жаль. Розумієте, це трошки для лікаря неморальна річ. Тобто ми повинні сказати, що ми можемо зробити. І воно дійсно не такі дорогі, великі гроші. І на сьогоднішній день блефаропластика, ну це є лікувальна блефаропластика, є косметична. І це в основному в приватних клініках є різні зовсім ціни. Оксана Васильівна практикує дуже широко це. І мені, я направляю до неї пацієнтів, тому що, знаєте, радісного пацієнта, який добре бачить, а потім приходить і виглядає на мінус 8 років чи на мінус 9, ну, під час війни. Уявляєте, яка це радість для людини? Так, ну, я би спитала не скільки коштує, а чи боляче. І не тому, що я там супер багато заробляю, а тому, що для мене це важливіше. Ви, Оксана Васильівна, ще там минулого літа приходили і казали, що мені треба, я і сама це бачу, так, кажуть, є такий тест, типу, що треба ось так повіку підняти, якщо лишається, значить блефаропластика потрібна, мені вона потрібна. Але я боюсь, бо мені це боляче, бо мені це шви на очах і так далі. Розвійте мої сумніви. Ну, звичайно, як і в будь-якого пацієнта, і у вас виникає таке питання, а боляче чи ні? Адже ми хочемо і красу, ну і разом з тим, щоб і, звичайно, післяопераційна операція відбулася без якихось болісних відчуттів. Офтальмологи проводять блефаропластику дуже делікатно. Тому що, звичайно, це така процедура, яка зараз поширена, дуже поширена. І виконують блефаропластику різні спеціалісти. І хірурги, і пластичні хірурги, і гінекологи, і урологи, хто би не йшов в те око. Да? Здається би, що там тої повіки. Але, насправді, офтальмологи, по-перше, знають анатомію. Сергій Олександрович правильно сказав, що якщо не знаєш анатомію, так ми вчимо наших молодих спеціалістів. Ні, так як знає анатомію офтальмопластичні хірурги. Досвід, офтальмологічний, а запалення якісь, вони ж не знають цього. Тут ми враховуємо і рух сльози, і сльозову плівку. І, як правило, офтальмологи оперують під мікроскопом, під великим збільшенням, і знаючи всі ці нюанси анатомії, звичайно, анатомію вчать на першому курсі в медінституті, і зрозуміло, що всі лікарі знають анатомію, але якісь особливості анатомії очей, звичайно, краще знають офтальмологи. І вже тоді, коли делікатно забираються там надлишки шкіри, там грижові якісь мішки і так далі, то зашивають офтальмологи дуже-дуже ретельно
і дуже тонесенькими ниточками, які дозволяють в післяопераційному періоді не мати болісних відчуттів. Зумієте, пластичний хірург, він, його робота направлена на те, щоб на ранок пацієнт здивувався і був задоволений. Не можна, наприклад, так часто є ускладнення, коли вони перебирають тканину, так? І от тоді появляється, що ото й виворіт. Тому що тканини мало і піднімає догори. Через те ми робимо краще етапно. Тому що це не можна зробити за один етап. Ну, зараз ми всі за таку натуральність, і у всьому світі говориться про те, стосовно, наприклад, тої ж самої блефаропластики, що ми маємо виглядати дуже так, знаєте, натурально, без якогось так сильного перетягу, для того, щоб сказали, де ви так гарно відпочили. І от коли пацієнти нам кажуть, що ви знаєте, от ми пішли там до когось, до знайомих, і так нам кажуть, де ви так гарно відпочили. Це сама найкраща похвала для офтальмопластичного хірурга. Або він не буде, не треба боятися. Добре, в мене ще є одна перестановка. Ну, те, що стосується мене, термін відновлення, бо в мене ж ефіри, вони майже щодня, я все шукаю якийсь відрізок часу хоча б в тиждень, щоб не було ефірів. Скільки мені потрібно часу для того, щоб от я знову могла сісти за і виглядати вже гарно відпочилою? Ну, дивіться, ми завжди говоримо нашим пацієнтам, клієнтам на консультаціях, що блефаропластика – це операція. Коли відрізається надлишок шкіри, звичайно, будуть синяки і будуть набряки. Це міф. Коли говориться, що після операції немає ні набряків і синяків, значить, то була не операція. В соцмережах ми завжди показують нам фото. Ось сьогодні до блефаропластики і завтра після блефаропластики. Ні синяків, ні набряків немає. Це міф, ми про це не говоримо. Тому що в будь-якому випадку якийсь синяк, хай він буде невеликий, ну він буде. І якийсь набряк він буде. Тобто, в середньому для відновлення, від моменту операції, зняття швів, коли можна вийти в ефір, ну, як мінімум 10 днів має пройти. Тобто, якийсь певний період має бути. І, звичайно, після операції ми не рекомендуємо на наступний день, навіть після зняття швів, наносити макіяж. Для того, щоб не пігментувати той самий рубчик, який має бути мінімальним і який через певний час його взагалі не буде видно. Він буде в складочці, так, тобто фізіологічні складочки. Гарно сказали, ви добре відпочили, а тепер треба пацієнтам задавати такі запитання. Так, ще мало часу, тому буду поспішати. Дуже часто у жінок є потреба і в верхній, і в нижній блефаропластиці. Ви рекомендуєте робити зараз все? Ми, оскільки, знову ж таки, ми говорили про делікатність, ми любимо розділяти. Ми любимо розділяти. Але бувають такі випадки, коли от жінка таке каже, я не маю часу, мені треба зробити все відразу і так далі. Да, можна робити і верх, і низ. Але ж тоді трошки й довший буде післяопераційний період. Про це також потрібно налаштовуватися. Не можу не спитати, весь TikTok заполонений блефаропластиком. З такою холодною плазмою, в чому дуже по-різному. Одні кажуть, що це процедура, яка нічого не дає, інші кажуть, боже, як це прекрасно. Що це насправді? Ну, знову ж це таки говорить про те, що кожен з нас індивідуальний, і у кожного є свої різні зміни. Якщо невеликий надлишок шкіри, да, будь ласка, от підтягнути ту шкіру можна і тою холодною плазмою. Якщо вже надлишок шкіри настільки великий, що він перекриває вже там поле зору, висить великі грижі, то зрозуміло, що та плазма нічого в даному випадку не дасть. Тому знову ж такий диференційний підхід до пацієнта. Тобто це буде більш дорого коштувати, тому що спочатку буде, скажімо, одна технологія, а потім все рівно буде блефаропластика. Блефаропластику в Європі роблять приблизно 3 рази жінки. Перший раз в 40 років, другий раз після 60, а потім уже коли захочуть, як доживуть.
Бачите, я от ви не зробили мені лазерної корекції. Не встигли. Не встигли. Тому що треба було до того віку, який ми говорили. Замінимо кришталик. Замінимо кришталик, так. Буде ще модніше і буде теж не завжди. Треба тоді встигнути хоча б зробити блефаропластику, як в Європі. Звичайно, це дуже мудро. Ви знаєте, я можу сказати, тому що вона дозволяє говорити Аді Миколаївні Роговцевій. Ми вирішили зробити подарунок на 80-річчя. І з моєю приятелькою підійшли, каже: «Мада Миколаївна, ми хочемо вам зробити подарунок, зробити пластику обличчя». Вона каже: «Ти що, Сережа, у мене контрактів 4 на бабусі». Тобто, от їй вже це не потрібно. Тобто, це жарт, але красивий. Але на такій позитивній ноті будемо ставити крапочку. Я хочу єдине зауважити, на сам кінець зазначити, нагадати, що якщо ви в пошуках фахівців і роздумуєте над тим, щоб зробити собі блефаропластику, то дуже рекомендую вам звертатися до Оксани Васильівни. Вона, до речі, в тому числі приймає і на базі медичного центру «Очі клінік». Звертайтеся туди, все проконсультують, все запишуть, все допоможуть. Василя Липківського, 16В, це адреса, 0800-333-707, це телефон, безкоштовна багатоканальна лінія. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я дякую вам величезне за розмову. І нагадаю, що були сьогодні у нас в гостях Оксана Петренко, президентка Асоціації фахівців з офтальмопластики та очного протезування, професорка кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також Сергій Риков, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Я дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.